Президент Дональд Трамп називає своїм супротивником високопоставленого співробітника апарату Ради національної безпеки і ветерана війни в Іраку Олександра Віндмана. Його адвокат Рудольф Джуліані натякає на те, що у Віндмана конфлікт інтересів, тому що він захищає інтереси одночасно Сполучених Штатів і України. І взагалі Віндман – український шпигун. Коли підполковник Віндман воював за Сполучені Штати і отримав місце у штаті Американської Ради національної безпеки, закидати йому такі звинувачення нікому не спадало на думку. Біографія братів-близнюків Віндманів – яскрава ілюстрація американської мрії. Вони приїхали до Сполучених Штатів ще дітьми і присвятили своє життя службі на благо своєї нової батьківщини. Віндмани – з тих емігрантів, які власним прикладом демонструють відкритість американського суспільства і його вміння використовувати здібності і старанність не тільки нащадків перших поселенців, а й американських громадян першого покоління. Тому Олександр Віндман – людина, долею якої Америка може пишатися. І, звичайно ж, він ніякий не український шпигун і навіть не український патріот. Він американський патріот і порядна людина. Як американський патріот, він чудово розуміє, що сама спроба обміняти військову і будь-яку іншу допомогу дружньої держави надії, які пов'язані з особистими інтересами президента США, це свідомий підрив престижу Сполучених Штатів і засад їхньої політики. Як порядна людина і професійний військовий, він розуміє, що від політики його країни залежить саме виживання України, що українці розраховують на американську підтримку, що від цієї підтримки залежить життя українських воїнів на передовій протистояння з Росією і її найманцями. Таких самих солдатів, яким не так давно був сам підполковник Віндман. Президент Дональд Трамп, котрий і в політиці, і в житті мислить виключно категоріями договорників, просто не може зрозуміти тих цінностей, якими у своєму житті і службі послуговується підполковник Олександр Віндман. Але, до речі, це і є американські цінності. В Конгресі свідчить чинний співробітник Білого Дому, посадовець Ради з національної безпеки Олександр Віндман. Військовий з відзнаками, підполковник армії США Віндман у липні був присутній під час телефонної розмови Дональда Трампа та Володимира Зеленського і навіть висловив занепокоєння стосовно почутого там своєму керівництву. Віндман також виходить з України, і саме цей факт в його біографії зараз активно обговорюють критики процедури імпічменту, ставлячи під сумнів вірність Віндмана Сполученим Штатам. За розвитком подій слідкує моя колега Юлія Ярмонко, у неї дізнаємося останні новини. Юля, чи відомо, що розповів Олександр Віндман сьогодні конгресменам? Вітаю, Руслане. Власне, Олександр Віндман, як ти вже сказав, він чинний посадовець Білого Дому, і він перший, хто із посадовців Білого Дому свідчить у межах процедури імпічменту. Він був присутній не лише під час телефонної розмови, а також під час зустрічі з українцями у Білому Домі 10 липня. І у своїй вступній промові, яка стала доступною онлайн, Віндман говорить про те, що він був стривожений, оскільки ще під час зустрічі у Білому Домі з українцями була озвучена теза про важливість розслідувати щодо Байденів. Також його ще більше стривожив дзвінок між президентами Трампом і Зеленським. Він сказав, що всі, хто був присутній на цій при час цієї телефонної розмови, чітко зрозуміли, про що просив американський президент українського. І ось цитата із його вступної промови. Мені не здавалося належним вимагати, аби іноземний уряд розслідував американського громадянина. Я хвилювався про можливі наслідки для підтримки України від уряду США. Я зрозумів, що якщо Україна таки почне розслідування щодо Байденів і Бурізми, це найімовірніше розцінять як гру на користь однієї партії, і Україна безумовно втратить двопартійну підтримку, яку вона донині має. Це все б негативно вплинуло на національну безпеку США. Юля, слухання традиційно вже проходять в закритому режимі, але повідомляють про певний спалах напруження між демократами і республіканцями, які були на засіданні. Що сталося?
Так, за даними джерел, як від демократичної, так і республіканської партії, сталася дійсно така словесна перепалка, тому що, на думку Адама Шифа, республіканці в своїх питаннях до Олександра Вінмана намагалися вивідати, хто ж насправді є викривачем. Республіканці спростовують цю інформацію, вони говорять, що просто хотіли дізнатися інформацію, зокрема інформацію про те, з ким Олександр Вінман ділився інформацією. Також деякі республіканці ставлять під сумнів патріотизм і вірність Вінмана інтересам Сполучених Штатів через його українське походження. Що відомо про цю людину взагалі? Так, Руслан, сьогодні насправді республіканці в низці інтерв'ю журналістам почали говорити про те, що оскільки Олександр Вінман народився в Україні, то, можливо, йому не можна довіряти. Можливо, він лояльний не лише Сполученим Штатам. Навіть лунали такі закиди, як шпіонаж. І це насправді викликало величезну хвилю критики, тому що, по-перше, родина Вінманів, українських євреїв, це насправді втілення американської мрії, тому що вони поїхали з України, коли Олександру Вінману, його братові Євгенові, було лише 3 роки. А вони виростали іммігрантами на Брайтон-Біч. І вони обидва зараз є чинними посадовцями Білого Дому. Навіть їхні кабінети знаходяться один напроти одного. Просто вони виконують різні функції. Але також Олександр і Євген Вінмани служили в американських збройних силах. Олександр служив в Іраку. Він отримав поранення. Він отримав пурпурове серце, американську нагороду за його мужність. І, власне, сьогодні дуже багато американців стали на його захист, зокрема, деякі республіканці. Я також хочу сказати кілька слів про дещо, що викликає сором. Це коли ставлять під сумнів патріотизм і відданість країні таких людей, як підполковник Вінман, який свідчить сьогодні, та інших людей, які вже дали свідчення. Я думаю, нам варто показати, що ми, як нація, краще за це. Їхній патріотизм, їхня любов до цієї країни. Ми говоримо про заслужених ветеранів, які служили цій державі, які ризикували своїми життями. Палата представників Конгресу США проголосувала за схвалення процедури імпічменту. Власне, сьогодні називають це голосування історичним, хоча, по суті, голосували не за імпічмент, а лише за процедуру імпічменту. І, власне, цього не вимагає Конституція, але, по суті, вимагали часи. Демократи просто не хотіли, щоб республіканці мали підстави називати цей процес заангажованим або невідкритим і тому нечесним. Тому, власне, проголосували за цю процедуру. Що передбачає резолюція? По-перше, за резолюцією мають бути оприлюднені всі свідчення, які до цього часу відбувалися за закритими дверима, транскрипт цих свідчень. Також далі буде відбуватися відкрита процедура слухань. І на ній, зокрема, передбачається кілька таких правил. По-перше, меншість і більшість в кожній з комітетів Палати представників матиме рівні права щодо опитування свідків, які будуть свідчити. Також свої питання можуть ставити юридичні консультанти конгресменів. Також президент або його юрист можуть бути присутніми на свідченнях, можуть ставити свої перехресні запитання, але також можуть захищати свою позицію. Республіканці, попри все це, продовжують називати цей процес нечесним, заангажованим. Вони, зокрема, посилаються на те, що 2 демократи проголосували проти резолюції. Відповідно, вони стали нібито на сторону республіканців. І тому демократів немає нібито двопартійної підтримки їхньої резолюції. І також президент продовжує називати це полюванням на відьом, а Білий Дім сказав, що це абсолютно не американський процес. Ненсі Пелосі, втім, наполягає, що це все ж таки демократи стають на захист американської конституції. Вони хочуть не допустити одноосібного правління в державі. Послухайте. Ми зберігаємо республіку від президента, який говорить, що згідно зі статтею 2 Конституції, він може робити все, що йому заманеться. Це не так. А якщо він думає, що це так і діє відповідно, це порушує Конституцію Сполучених Штатів. Тож ми діятимемо і з фактами, і з правдою. Це все заради правди і Конституції, щоб захистити нашу демократію. Якщо у нас не буде системи стримувань і противаг, ми не можемо просто обрати президента і йти геть, бо тоді це буде одноосібне правління. Наші батьки-засновники цього не хотіли.
У березні спікерка Пелосі сказала таке про імпічмент. Імпічмент настільки розколює країну, що лише у разі, якщо є щось настільки переконливе, вражаюче і двопартійне, я не думаю, що варто іти цим шляхом, бо це розколює країну. Сьогодні країна побачила, що голоси представників обох партій були проти цього процесу. На слуханнях не було нічого вражаючого і переконливого. Спікерка має дотримуватися своїх слів про двопартійність і щодо цієї фікції, яка веде країну через цей жах. Руслане, так виглядає, що все буде обертатися навколо трьох свят. Сьогодні Геловін, сьогодні проголосували за процедуру імпічменту. Далі будуть тривати відкриті слухання. І обидва керівники партії, обидва лідери партії сказали про те, що вони хочуть, сигналізують про те, що хочуть завершити все до Дня подяки. Це 3-й четвер листопада. Ну а далі юридичний комітет буде працювати над тим, щоб розробити, сформувати так звані статті імпічменту. І очікується, що голосування за імпічмент у Палаті представників вже може бути до Різдва. Ну і, власне, демократи говорять про те, що у них досить багато вже зараз є підстав для імпічменту, і тому вони, в принципі, переконані, що в Палаті представників імпічмент схвалять. А от далі, для того, щоб президента усунути із посади, треба 2/3 голосів Сенату. А в Сенаті більшість республіканська. Тому зараз ці відкриті слухання – це якраз шанс для демократів переконати певних республіканців, що, на їхню думку, підстав для імпічменту достатньо.